самоізоляції. Жителі Чорнівки вже майже рік у складі Чернівецької громади. Однак досі не відчули об'єднання. Міські чиновники до них не доїжджають, а старости у селі досі немає. Від бездіяльності влади людям урвався терпець. І вони самі ініціювали збори. Проте на зустріч не явився ані мер Роман Клічук, ані жоден з його заступників. Подробиці далі у сюжеті. Жителі двох сіл – Коровії та Чорнівки – досі не мають старости. Уже майже рік чернівецька міська влада затягує з їхнім призначенням. Люди кажуть, проблем назбиралося багато, а от вирішувати їх нікому. Тому вимагають старост. Більшість хоче, аби це був місцевий. Сільського місцевого, так. Та звичайно, людина, яка живе з нами, яка живе тими самими проблемами, якими живемо ми. Чужі люди, що ті, що приходять, вони наживаються і обкрадають Чорнівку. Кандидатів у Чорнівці є двоє. Володимир Гнесь каже, хоча й в селі не живе, проблеми знає. Зараз фізично не проживаю тут, тому що проживаю в місті, немає квартиру. Але в Чорнівці повністю проходжу всі голосування, приїжджаю, приймаю участь в житті села. Інший кандидат – Іван Дробот. За нього у селі раніше зібрали 723 підписи. Я поважаю це рішення, думку людей, і я їх буду слухати так само, якщо дасть Бог, якщо я буду. Ну, це не від нас залежить, будемо бачити, тому що щось відтерміновують і не зрозуміло, по якій причині це все так відбувається. Відкладати уже немає куди. Обурені жителі Чорнівки ініціювали збори. Однак ані мера, ні жоден із його чотирьох заступників до людей не приїхали. Ми отримали повідомлення про те, що будуть відбуватися збори вчора фактично. Василь Володимирович Сазуляк, він поїхав на відрядження позавчора. І сьогодні він перебуває ще так само в Києві. Крім того, Роман Васильович, отримавши повідомлення, він сказав, я не можу зараз фактично з дня на день поїхати на збори. Насправді ж у міськраді добре знали про ініційовану людьми зустріч, каже депутат Михайло Яринич. І неспроста посадовці збори проігнорували. У міській раді цей лист отримали 17 числа. Засоби масової інформації практично всі повідомили, що сьогодні будуть збори. Якщо мер дізнається тільки про це сьогодні, відправляє клерка нам, я вважаю, що це не є нормально. Це є неповага. Неповага до вас, неповага до нас. Жителі Чорнівки кажуть, відчувають себе немов у ізоляції, чужими і непотрібними. Старости немає, порядку немає і ніхто його не робить. Я вибачаюся, ми не сьогодні кликали Клічука, ми його чекаємо вже рік, але нікого немає. Приїхав 15-го числа. Почекайте, ми не можемо кожен тиждень зустрічатися. Якщо Зозуляк знав про це, то чому про це не знав ніхто? Чому Клічук про це не знав? Він на Коста-Ріка, я не можу бути на Коста-Ріка, я в себе на полі. Зрештою, на зборах влаштували голосування. Більшість людей підтримали Івана Дробота. Тож вимагають, аби Роман Клічук якнайшвидше погодив його кандидатуру та виніс на голосування сесії міськради. Влада боїться йти до людей. Так, як сьогодні не прийшли представники влади, прийшли двоє. Де Клічук? Як влада не зрозуміє, що люди хочуть, щоб староста був Дробот Іван Іванович, то люди приїдуть під раду. Ми хочемо якнайшвидше, бо ми сидимо без старости, і він нам потрібен. Якщо нас нічого не рішиться, ми приїдемо всі на сесію. Нас є багато, і ми всі приїдемо. До слова, чергова сесія Чернівецької міської ради має відбутися уже завтра, у четвер, 25 листопада. Мар'яна Кибич, Максим Димко, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.